Всім привіт, добре утро. Сьогодні 24-й день тренувок. Я вийшов на свою утренню пробіжку. Фух, на вулиці прохладно. 10 градусів всього. Ну, це отлично. Так як після теплої кровати, то, що треба. Якраз прохладний вітерок. Хорошо так бодрит. Ще сьогодні планую позаниматься йогою і немного поотжиматься і покачати прес. Такой вот небольшой план на сьогоднішній день. В общем, всім желаю хорошого дня, хорошого настроєння. Всім пока.